Через пустощі із вогнем на Житомирщині загинуло двоє дітей. Їхній батько був на роботі, а мама пішла поратися по господарству і залишила на ліжку двох дітей. Тримісячна донька в цей час спала, а півторарічний хлопчик грався. Коли жінка повернулася, то застала сильне задимлення у хаті. На допомогу прибігли сусіди та загасили полум'я. Однак врятувати дітей не вдалося. Їхні тіла знайшли на напівобгорілому ліжку. На місці трагедії рятівники знайшли сірники, тож приписують, що причиною пожежі могли стати дитячі пустощі із вогнем.